Міністерство енергетики пропонує українцям використовувати гній для опалення. У Львові проводять депушкінізацію, а військові ЗСУ крадуть продукти з магазину на Курщині. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь «Фактчек» і це наш топ фейків за тиждень. А ви поки підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Уряд знову знущається з українців. На тлі сильної енергетичної кризи Міністерство енергетики запропонувало українцям альтернативне джерело опалювання – гній. Адже він довго горить та не шкодить екології. Поради, як виготовити брикети гною, Міненерго буцімто розповідає у своєму відео. Черговий неякісний фейк росіян. Міністерство енергетики не публікувало жодного такого відео на своєму сайті та у соціальних мережах. Підробку видає і помилка, якої припустилися росіяни. Не вміють вони користуватися перекладачем. Адже пишуть «залиште сушиться», хоча правильно «сушитися». Такими фейками росіяни намагаються висміяти уряд України, який буцімто нічого не робить для розв'язання проблем з енергетикою, та показати своїм читачам, що Росія зовсім не винна у цьому. Насправді, саме внаслідок масованих обстрілів російської армії від березня 2024 року Україна втратила понад 9 гігават генерації. Ще 18 гігават Росія окупувала. Як правильно іноземцю спілкуватися з ТЦК? Відповідь можна знайти у нових брошурах посольства Великої Британії в Україні. Якщо коротко, коли іноземець побачить представника ТЦК, має перейти на інший бік вулиці. А якщо уникнути його не вдалося, то жодним чином не піддаватися на провокації, расизм та не дивитися в очі. Як і в попередньому фейку, росіяни вигадали ці брошури. Такої інформації немає ні у розділі «Україна» на урядовому сайті Великої Британії, ні у соціальних мережах самого посольства. У переліку порад від уряду Британії щодо поїздок власних громадян в Україну також немає згадок про ТЦК. До того ж, чому посольство Великої Британії давало поради своїм громадянам, якщо вони не підлягають мобілізації? Військовий обов'язок поширюється лише на громадян України та іноземців, які мають подвійне, наприклад, українсько-британське громадянство. Іноземці, які не мають додаткового українського громадянства, можуть долучитися до сил оборони лише добровільно. Жодного випадку примусової мобілізації іноземців не було. Помітно, що фейк робила людина, яка чи то не знає англійської, чи то не вміє правильно користуватися перекладачем. На брошурі Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки вказують коротко як TCC. Розшифровки іноземцям не надають, а лише пишуть в дужках українську абревіатуру. Хоча правильно було б написати ТЦК та СП англійською як Territorial Center of Recruitment and Social Support. Українські військові крадуть продукти на Курщині. Так описують росіяни відео, на якому дружина українського військового демонструє товари, які привіз її чоловік з п'ятерочки на Курщині. Там тульські пряники, паштет з сосисками, ну і шеврон української бригади, як доказ крадіжки. Ось хочу вам друге показати. Ось кола руснява. Не такий вже і погано виявилось. Пряник тульський, це дам дітям до чаю. Так, що тут у нас ще є? Ось ці сосиски, це просто бомба. На записі видно шеврон 3-ї окремої штурмової бригади, який начебто натякає, що український військовий саме з цієї бригади. Але наразі 3-я окрема штурмова бригада не перебуває на Курщині. Її військові виконують завдання у районі Харківської області. Про заміну місця бригада та незалежні осінтоаналітики не писали. Також незрозуміло, навіщо надсилати продукти, такі як холодець чи сосиски, які швидко псуються. І загалом їх можна придбати в будь-якому магазині України. Та й мова жінки звучить дещо неприродно, начебто українська їй не рідна. Подібними відео російська пропаганда намагається дискредитувати військових сил оборони та звинуватити їх у мародерстві. Разом із цим фейкомети намагаються відвернути увагу від пограбувань своєї армії українців на окупованих територіях. Військові ЗСУ не лише грабують магазини, але й б'ють пенсіонерів. Таке повідомили в телемарафоні «Єдині новини». У відео, яке масово поширюють росіяни, розповідають про випадок побиття військовим 70-річної пенсіонерки в Тернополі за відмову здавати картоплю на потреби ЗСУ. В армії настав дефіцит овочів, тож треба допомагати. Але пенсіонерка не просто відмовилась допомогти, а ще й говорила при цьому російською. Чергова вигадка, на яку накрутили декілька наративів одразу.
По-перше, жоден з телеканалів телемарафону не повідомляв про побиття пенсіонерки та не публікував відповідне відео. Росіяни вигадали новину і змонтували запис з окремих, не пов'язаних між собою кадрів. Крім того, у своєму фейку росіяни навмисно пишуть, що пенсіонерка говорила російською, аби вкотре просунути наратив про утиски російськомовних в Україні. По-друге, в армії та в Україні загалом немає дефіциту овочів. Як повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства, цього року фермери розширили посівні площі під цибулю, картоплю, моркву, буряк тощо. Дефіциту цих товарів взимку не буде. Навпаки, завдяки розширенню посівних площ, Україна може відправляти овочі на експорт, а ціни на деякі з них для українців цього року будуть навіть нижчими, ніж торік. У Львові знищують вічну класику російської літератури. Зокрема, в одному з львівських університетів на кафедрі філології української мови та літератури проводять депушкінізацію. Тобто ставлять автоматом залік з української літератури, якщо студент здасть макулатуру книжку Пушкіна. У такий фейк, можливо, хтось би і повірив, якби росіяни під час його створення дивилися в календар. За їхньою вигадкою, депушкінізацію у Львівському університеті планували провести 31 вересня 2024 року. От тільки халепа! 31 вересня не існує. У цьому місяці всього 30 календарних днів. Разом із цим правильно говорити не «принести в макулатуру», як пишуть пропагандисти, а «на макулатуру». Також в оголошенні вказують, що залік буде з української літератури, проте не уточнюють, з якої саме дисципліни. На філологічному факультеті може бути кілька предметів, пов'язаних з українською літературою. Такими примітивними фейками пропагандисти намагаються відвести увагу пересічних росіян від вторгнення і проблем у власній країні, а натомість виставити Україну як посміховисько. Тільки от смішні у цьому випадку саме фейкомети, які створюють сотні неправдивих відео та фото із численними помилками. Як бачимо, іноді фейки росіян можна спростувати без допомоги спеціальних інструментів. Варто лише уважно придивитися до правопису, а також перевірити, чи справді медіа або організація, відео яких поширюють росіяни, його створювало. Такий аналіз допоможе вам швидше виявляти фейки наступного разу та не стати жертвою російських пропагандистів. Підписуйтеся на наш канал, щоб знати, як і чим маніпулює Росія, та вміти відрізнити фейк від правди.